Міська влада зробила приємний подарунок для рівнян. Відтепер на Майдані Незалежності працює Wi-Fi з вільним доступом. Мені самому приємно. Я себе вже без інтернету не уявляю. Смартфон завжди при мені, і якщо навіть десь в відрядженні, перше, що я в готелі перевіряю, чи є Wi-Fi. Так от, з сьогоднішнього дня от на цій території вже є вільний Wi-Fi для всіх мешканців Рівно і гостей. Будь ласка, користуйтеся ще раз, бо мені самому дуже приємно. Старші люди, можливо, не всі будуть, а молодь, я не сумніваюся, оцінить це так, як треба. Вже найближчим часом з'явиться вільний доступ до інтернету і на Лебединці та у парку Шевченка. Таким чином, за словами міського голови, покриття буде в усій центральній частині міста. Після того, як ми це все завершимо, і якщо мешканці, які гуляють в парку, виразять бажання, щоб і там було, то це буде наступний етап. Більше поки що не бачу таких масових місць, в парку Ювілейний зараз дуже багато людей, і, напевно, це буде наступний етап. До речі, Рівне вже отримало європейське визнання як прогресивне місто. Нам прийшов лист з Страсбурга, вони проаналізували все, що робиться в Україні, Рада Європи, і прийшла до висновку, що два міста, Хмельницьк і Рівне, зробили дуже багато, найбільше в Україні, для промоції європейської ідеї. І таким чином нагородили нас дипломом відповідним, запросили в Страсбург. І от ми в суботу виїжджаємо з міським головою Хмельницька, маємо по 4 хвилини виступи в Європарламенті для того, щоб висловити свою позицію з точки зору нашого України і міста просування до Європи. Тому і не дивно, що за рейтингами світових видань цьогоріч Рівне стало на 8-му місці серед найкращих для життя міст України. Владислава Стецюк, Роман Шикунець, випуск новин.